Привіт, Серега. По поводу твоего питання, сейчас я буду рисовать щось. Например, есть такое тело. Вытягиваем. Тут сбоку у тебя, например, криволинейная какая-то грань, где я сделал ее переменным радиусом. Переменным. Так. А можно еще переменный асимметрический радиус, то есть первая точка. Так. Тут так. И вторая точка. Так. Ну так лучше будет. Можно smooth, можно straight, а будет smooth transition. Типа вот такого. Сохраняем. Давай сделаю straight. Так, например, это тут фара должна идти. Например, как тут мы бачим, и тут она еще должна продолжаться. То есть тебе надо сделать что-то типа такого. Я все приблизительно малюю. Без размеров. Сейчас сделаем. Без привязок я буду делать фикс, фикс, просто там фиксировать буду, где надо. И тут фикс. Можно сделать split line, можно сделать project curve, когда ты выбираешь и sketch on face, когда у тебя спроецируется на эту грань. Сюда. Тогда надо. Фигня. Тогда надо делать split line. Приблизительно то же самое. Бачу, ну, заходы на эту сторону. И тут на этой стороне нам еще надо тоже сделать, типа фара. И продолжение. Ну, например, она будет чуть-чуть другой формы. И ты тут так. Тут касательно. Tangent. Split line. Ну, есть вот такая вот, есть три поверхности. Ты можешь даже эту кривую, что новая образовалась, использовать для траектории. Я иногда так делал. Например, мне надо эскиз. Так. Мы что-то так и делали уже. Тобой на предыдущем твоей машине. Ну и малюем эскиз. А далее можно уже по траектории або вырезать, або вытягивать. Когда swept выбираешь так. Дальше selection manager. Выбираешь всю эту, весь путь, шлях. Не получил. А, радиус не соответствует тому тем поворотам, які там образовались. То есть не получается так. Еще раз. Selection manager. Что-то не выходит. Keep normal. О, keep normal. Нет, это нам не подходит. Twist along. О, скручивание вдоль маршрута надо делать. О, twist along the path. Можно на 5 поменять, попробуем сейчас на 5. И twist along the path, и все работает. Можно даже
10 осталось, если. Вот, бач. Круто, все работает. Еще раз показываю. Twist along path. Соответственно, также можно и сделать cut swept selection manager Brian West Schlag. Окей. And twist. Merge tangent faces, try all. Что ты делаешь merge tangent faces, то получается сглажена поверхня. Убираем. У нас остаются линии перехода. А еще один трюк. Удаляем все эти операции. И делаем offset. Можно сшивать поверхню. Need surfaces. Типа сделать новое. Ну, поверхню, потом тело. Можно делать offset surface. С нулевой толщиной. Далее. Заходим в insert. Sinking. И делаем толщину. Можно выбрать толщину назовні, або внутрішню. Зробимо внутрішню. Показуємо тіло. Insert. Можна тут делать комбінацію combine. Субстракт, така общая опция субстракт. Ну, щось таке получается. Но це не годиться для проектирования оснастки, то що тут уклони не соблюдаються. Щоб проаналізувати уклон, то тут будуть негативні уклони. Типа такого. Ну, це можна виправляти радіусом. Що вибираєш? Радіус там 2 у нас получается. Глибина. О, нам надо обычный радиус. У нас 2 глубина. Это все потом выправляется вот такими радиусами. То есть тут уже оно выходит с формы. И тут выходит в всю сторону, если у нас 2 стержня. И тут можно сделать вот такой радиус. То есть сейчас у нас все классненько сглажено вышло. Также можно и наружу робить такую самую карманы. Что еще можно показать? Есть еще альтернатива. Я делаю чуть-чуть по-другому. Если реально надо соблюдать градусы, ну, уклоны, например, або чтобы не было негативного уклона, можно использовать Rulled Surface. Ну, тут важче. Taper to Vector. Sweep. О, sweep. О, вот так надо. Sweep. Тут нам надо выбрать поверхню. Вот такой мы делаем sweep. Мы делаем от фронта. Обратно в сторону. Выбираем кожну кромку. Ну, це неправильно сейчас. Сейчас мачмоватый получится така. Короче, синкен самый оптимальный вариант. А свип це получается, ну, то есть по направлению вытягивания удлинения по верхней по направлению. Можно
перпендикулярно вектору. Це якщо тейпера, це виходить з уклоном, наприклад, 3 градуса. Так, clear selection. Зараз у нас виходить з уклоном, де оця поверхня. Мінус 3. Ні, не знаю, так поставити. Alternate side. Тобто, якщо в другу сторону треба поставити, можна робити комбінірований уклон. Це так важко, коротше. Ну, розібратися, де у тебе буде правильний уклон. Ну, правильно вибрати лінію розйому треба. В принципі, тут хорош. 3, хай буде 3. Дальше з правої сторони робимо Rulled Surface. Вибираємо грані. Не хоче щось роботи. Заново. Rulled. Тут все, тепер перевіряємо, все правильно зі стороною на 10 мм. Ну, давай на 5 зробимо цей карман. 5. Зберігаємо. Ще нам треба на 5 мм зробити офсет цієї поверхні. 5 в обратну сторону. І зробити. В принципі, зараз все нормально, але щось мені не подобається. Зробити чуть-чуть, додати екстенд. Це за великий екстенд. Same surface. Same, це та ж сама. Linear, ну, чуть-чуть поміняється. Буде, типа, додаткова поверхня. Ну, нам треба same. Та ж сама. Ну, і так удлиняємо. Можна ще чуть-чуть зробити. Два. Висвічуємо. Сім. Так, тепер вибираємо Trim, New Show, вибираємо всі поверхні. Keep, нам треба вибрати Keep, тому що ми залишаємо. Ага, поки що це не працює. Чого? Того, що... Тому що нам треба зшити тут зверху. Так, треба зверху зшивати. Але ми не знаємо, де у нас ці точки пересікаються. Це можна зробити сплітлайном, з'єднати ці дві точки, а потім зробити сплітлайн на цю поверхню. Так. Right side. Робимо лінію. Знаходимо точку. На скругленні. Далі. Знаходимо точку на цьому. Сплітлайн. Все, у нас є додаткова лінія. Далі. Те ж саме робимо з нижньої поверхні. Сплітлайн на поверхню. А що случилось? Single direction. Не хоче. Якісь трабли виникають. Ага, все,
я бачу. То есть надо цей сплітлайн сделать на всі три. Ні? Не хоче. Тоді я не знаю. На дві. Project sketch doesn't split, so it may intersect. Попересікає. Окей, значить, на всі видимі поверхні треба спроєктувати цей скетч. Ага, все, я бачу, він сюди заходить. Він не пересікає цю поверхню. Не перетинає. Sorry. Да, вибираємо цю точку. Вибираємо лінію. Remove coincident. І просто її продовжуємо сюди. Пробуємо split line. Тепер все працює. В принципі, можна так же зробити і тут. Тут не буде працювати, тут буде. Все, тепер ми можемо построїти верхню і нижню поверхню. Що тут сталося вже? За допомогою лофта вибираємо грані, далі направляюча крива, ця, так, і ще одна направляюча, але треба вибрати Selection Manager, так, тут воно не перетинається, значить треба зробити, щоб воно перетиналося. Опять та ж сама проблема, зробимо так, так. Перетинати повністю. Coincident обираємо. Робимо. Так. Продовжуємо цю лінію. І тепер можна побудувати. Ця крива і вибираємо всю цю криву. Следуюча грань. Так. Так. Направляюча. Далі вибираємо Selection Manager, вибираємо всю цю лінію. Тепер можна зробити Mutual Trim, вибрати всі поверхні, Keep, залишити, Keep, те, що нам потрібно. Ага, тут щось не працює. Так, зробимо. Зберігаємо. Але десь воно не перетинається. Просто стандартний трим. Це буде інструментом Tool. Ага, все, я розумію. Треба трошки продовжити грані. Десь у нас там зазорчики маленькі. Десь продовжуємо ці всі грані. Mm-hmm.
Короче, жесть получается. Можно сделать по-другому, можно сделать филом, позакрыть. Короче, с радиусом самый оптимальный вариант был. Это когда тебе вот такие надо уклоны, это вообще просто потеряться можно. И потом дерево побудовы будет такое, короче, грязное. Это мое другое слово. О. Будет грязное дерево побудовы. Можно сделать трюк. У нас тут сколько? Офсет 5. Сделаем 4,8. Там у нас все будет перетинаться. Ага, ну уже у нас сплитлайны, короче, полетели. Можно Rulled Surface сделать 5,5. Опять же все. Все теряется. Так, что ж придумать. Offset. Хай буде 5,2. Что-то с эскизом у нас. Фикс, Роман. Уже пошвидше забыть. Я делаю такие трюки. В принципе, сейчас можно сделать стандартный трим. Брать стандарт. Ту у нас будет. Ага, у нас поверхня. Мы получили то, что нам треба. При триме. Так. Все есть. Split all треба убрать. Хочу, но не хочу. Просто шим, це, и це. Try to form solid, match entities. Все, вот у нас одна поверхня и друга. Выбираем стандарт, trim tool и keep эту часть. Все, теперь мы можем шить твердое тело. У нас есть два тела. Где мы комбинируем субстракт. Ну и у нас уже, если бачишь, це йде с уклонами. И тут уже с уклоном. Если треба больше уклон, можно в Rulled Surface поменять. Можно забыть 10. Ага. Ну, у меня взлетают эти все линии перетину. Их надо просто привязывать до кромок. Давай сейчас все сделаю. Эскизы все взлетают. Фиксит просто убрать. Попробуем поменять 10.
всей стороны. Например, 20. Что ж получится? Получится непонятно что. Получается такие вот прикол. Так, тут у нас все выходит нормально. Так. Поверхня до кінця не доходить. Постійно треба буде тоді міняти скетч. Давай зараз я попробую ще раз так зробити. В принципі, тут можна би спіритуально попробувати відбитись. Зробити отак. Так. Так. Тут поставити умови tangency. Tangency тут. Цю лінію додати як направляючу. Також зробити знизу. Так. Так. Тут ми робимо tangency. Tangency. А тут направляючи. Так, тепер у нас є таке тіло. Тут нахил 10, тут 20. Коротше, з мультидрафт. Сплітлайну видаляємо. Це теж все видаляємо. Скетчі видаляємо. Сшиваємо поверхню, цю поверхню, цю. Тепер у нас є дві поверхні, ну, вони не перетинаються повністю. Ті нам треба поудлиняти. Можна взяти tangency тут вибрати. Tangency. Не можна. Ну так поудлиняв, да? Все класненько виходить. Можна 3, наприклад, зробити. Same surface, тобто same. Не linear, same. О, круто. Показуємо тіло. Тепер робимо просто стандарт trim. У нас тул, саме залишаємо. Ну, у нас є оці остатки, можна зробити мюшел, але у нас не вийде це зробити. То, що в 15-й версії нема функції шивання в тіло. Тобто ми якщо залишаємо тут, тут, у нас залишається поверхня. Бачиш, ну такий прикол є. Зараз я відкрию 16-ту версію. Цю деталь відкрию 16-ту версію. Нема, коротше, ми 16-ї версії і видали. Якщо будемо тут робити. Все робиться стандартом. Тепер це у нас ту, це так. І шиваємо. Три операції нам треба, щоб зробити це тілом. Solid body. В 16-й версії всіх інших треба одна операція Mutual Trim, і там є типа Merge Solid можна зробити. Так, робимо Combine Subtract. Щось там у нас якісь траблі виходять. Осталось. Комбайн. Це у нас основне тіло. Review. О, все виходить. Ну, отакі от. Тут у нас з цієї сторони 20, з цієї сторони у нас 10. І отакий перехід. Це якщо треба якийсь, ну,
мультідрафт зробити. Типа такого дизайна, короче. Ну, це, я не кажу, що це крутий якийсь дизайн, просто для туторіалу. То можна зробити скруглення в кармані цьому. В рендері подивитися, то буде отак виглядати. Колір поміняємо. Все, сохраняємо.